Хмельничанка Галина розповідає, приходить в читальну залу Хмельницької центральної публічної бібліотеки, яка входить в централізовану бібліотечну систему громади, коли має час. Каже, тут немає російської літератури чи періодики, і це їй до вподоби, бо російською вона принципово не читає. Не читаю, категорично проти російської літератури. Четвертокласник Артем, який приїхав у Хмельницький з Херсонської області, шукає, каже, цікаву книжку. Більше англійську та українську. У 2023 році з бібліотек Хмельницької громади вилучили 29 тисяч книжок російською, у 22-му – майже 40 тисяч. Це 71% російської літератури, розповідає директорка централізованої бібліотечної системи Тамара Козицька. Ті, хто читали російською, звикли читати українською, звикають до цього. А діти теж взагалі російської книги, і для них це не цікаво. Головна бібліотекарка відділу обслуговування Юлія Винокурова розповідає, як пакували російську літературу в мішки. Це було дуже багато, в нас книгосховище, там просто все було на підлозі завалено. Це прям багато мішків, ми так все швидко збирали. Куди дівають десятки тисяч примірників списаної і вилученої російської літератури, розповідає завідувачка відділу комплектування та обробки літератури Лілія Зозуля. Ми списуємо цю літературу і здаємо на макулатуру. Виручені кошти ми здаємо, звичайно, в нашу бухгалтерію. Це наш спецрахунок, на який можна закупляти книги. Ми списували пару сільських філій, то виручили 4800. Закупили 110 книг на 30 тисяч. Це сучасні українські, такі, що в нас запитують читачі, і в нас не було. Це самі останні новинки 23-го року. Бібліотекарі кажуть, завжди шанували книгу, але з російськими прощаються без жалю. Завідувачка відділу обслуговування Валентина Свириденко каже, перше, що викидали з бібліотечних фондів ще в 2014-му – це російські бойовики сучасних авторів. Які пропагували російську ідеологію, між рядками можна було прочитати це все. От я відкриваю книжечку в першому абзаці, воно українською скажу. Палає велика російська річка Дніпро. Це був описаний період війни 41-го року. За словами Тамари Козицької, вилучили частину книжок українських письменників, бо на те були причини. Багато прибрали книг, навіть української мови, але виданої в радянські часи. Тому що коли починаєш заглиблюватися, про що пише передмова, навіть українською мовою, але там іде пропаганда. Скажімо так, як добре живеться в Радянському Союзі. Натомість на полицях книжки українські, нові, сучасні, хоча й дорогі, каже Лілія Зозуля. Книжка в середньому сьогодні коштує 300-400 гривень, і не всі зможуть їх закупити, тому ми збираємо запити, які читачі просять, хочуть бачити. А минулого року розпочалася акція «Книгу даруй, до перемоги крокуй». І бібліотечні фонди гарно поповнилися і продовжують поповнюватися, каже Валентина Свириденко, завдяки читачам. От сьогодні читачка подарувала дві новенькі книжечки. «Марія Матіос» – це остання книжечка, яку вона презентувала вже в цьому році. І Юрія Винничука «Танго смерті». За її словами, у сховищах залишається ще частина літератури російською мовою, яка не має перекладу українською. Це книжки мистецтва, рукоділля і технічні видання. Світлана Поробок, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.